Добрий ранок, Одеса. Ніч в місті та області пройшла без обстрілів. Але загроза ракетних ударів залишається високою. Тож просимо вас не нехтувати правилами безпеки і в разі надходження сигналу тривоги негайно йти в укриття. Ми ж продовжуємо нести службу в посиленому режимі задля вашої безпеки. За добу патрульні поліцейські опрацювали 760 викликів, перевірили 46 підозрілих осіб та зафіксували 4 факти керування транспортом у нетверезому стані. Так, вчора в Суворовському районі на вулиці Південна дорога водій автомобіля Mitsubishi не впорався з керуванням, внаслідок чого виїхав на узбіччя та скоїв наїзд на дерево. Як з'ясували патрульні, водій знаходився на підпитку. Але сам водій пояснив, що вживав алкоголь після дорожньо-транспортної події. На водія складені адміністративні матеріали за скоєння ДТП та керування транспортом у нетверезому стані. Нагадаю, що згідно діючого законодавства заборонено керувати транспортними засобами у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. А також заборонено вживати після ДТП наркотичні та психотропні речовини, алкоголь та ліки, які містять спирт. І антирекорд доби. 2,08 проміли алкоголю у водія автівки ВАЗ, якого зупинили вночі в Київському районі. І щодо підозрілих осіб. Вчора в Київському районі був затриманий чоловік, який здійснював фото та відеофіксацію місця, де днями був приліт ракети. Будь-яких документів, які підтверджують особу, у нього не було. Були лише прес-карти. Як з'ясували згодом, вони були підробні. Чоловіка доставили до відділення поліції для з'ясування всіх питань. Вчора в день на в'їзді до міста був затриманий чоловік, в автівці якого знаходилось фото та відеоапаратура, а також коптер. Будь-яких пояснень чоловік надати не міг. Його затримали та передали до відповідних служб. Також вночі в Суворовському районі був затриманий порушник комендантської години, в телефоні якого була активна переписка з військовослужбовцем країни-агресора. Чоловіка передали для перевірки. Нагадаю, що на території міста та області діє не тільки комендантська година вночі, а ще й режим тиші, що передбачено діючим законодавством. Так, сьогодні вночі о 3-й годині патрульні поліцейські отримали виклик, що в багатоповерхівці на вулиці Академіка Корольова чоловіки винесли музичну колонку та гучно слухають музику. На зауваження сусідів вони не реагували, а також кидалися в бійку. На місці виклику патрульні дійсно побачили двох чоловіків на підпитку, одного в руках була бита. Їх затримали та передали слідчим. Шановні, під час війни кожен звук несе з собою загрозу. Тож поважайте один одного, не порушуйте тишу, особливо в комендантську годину. Дотримуйтесь правил безпеки, бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!